У тріко, чешках та з гарним настроєм у очікуванні зіркового маестра Дмитра Коляденка, артисти балету Закарпатського драмтеатру. За хвилину у балетній залі стартує майстер-клас від знаного шоумена та балетмейстера. Раз, два, три, чотири, скоріше, сім, вісім. Добре, ми її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Раз, два, рам-пам-пам. І раз, два. Ручки. Хореограф, танцюрист, постановник, телеведучий, співак, актор. Дмитро Коляденко – різнопланова особистість. А ще його вважають найепатажнішим митцем України. І зараз частинку свого творчого потенціалу віддає артистам Закарпатського драмтеатру. Це така таємниця, що я вкладаю. Я вкладаю душу, я вкладаю мистецтво, я вкладаю гарний смак, я вкладаю гарні костюми та подачу. Подачу сьогоднішнього дня, не вчорашнього, сучасно, сучасність, бо це велика різниця. Актори як діти, вони гарні і в Канаді, і в Нью-Йорку, і у Києві, і в Ужгороді. Це ж як діти. Їх треба любити, поважати та, ну, деяких ругати, але трішки. От як ви мотивуєте акторів до того, що вам потрібно результату? Мої учасники балету казали, що я деспот, що я дуже злий, що я дуже як вовк. Хай я буду вовком, добрим вовком. Це вже другий майстер-клас від Дмитра Коляденка в драмтеатрі. Своїм досвідом ділиться з грандіозною творчою метою. Поки ми робимо майстер-класи від Дмитра Коляденка, але вони вийдуть на уровень вистави. Ми зробимо виставу, робоча назва «Балетмейстер», і прем'єра буде в Закарпатському академічному музично-драматичному театрі в Ужгороді. Саме тут люди побачать прем'єру, де на сцені буде і Дмитро Коляденко та трупа Ужгородського театру. До команди артистів балету Закарпатського драмтеатру Дмитро Коляденко доєднався у серпні цьогоріч. Бо тут були мої актори улюблені, і працював Мойсеєв, і Олексій Вартинський, і Ніна Михайлова, і Галацан. Багато відомих акторів працювали в Ужгородському театрі. Я знаю з дитинства, що це крутий театр, а зараз навпаки це ще краще, бо тут головний директор Рудольф Рудольфович Дзюринець, і актор відомий, і кіноактор, і він став новим директором театру, він запросив мене на постанову. Я дуже щасливий, що буду працювати у театрі. Театральна команда у захваті від нового зіркового колеги. Діляться першими здобутками після майстер-класів. Було дуже цікаво, тому що це було дуже незвично. І я думаю, знову буде щось нове, тому що у нас більше тренажі – це хореографія класика, а тут сучасне. І це було досить цікаво. Ми взаємодіємо один з одним. І я думаю, буде щось нове, але теж буде дуже класно. Його бачення хореографії, його бачення постановок і сучасного танцю і все таке. Гарно, тому що йде робота з пластикою тіла, з відчуттям один одного. Є попередній був майстер-клас, теж був акторсько-енергетичний, і він теж був спрямований на відчуття партнера, відчуття один одного, і якісь певні там затиски, чи які вони просто анігілюються і просто зникають, тому що атмосфера взагалом гарна, ти працюєш з посмішкою, всі до тебе посміхаються, і це супер. Цікава робота, бачу кожний залучений, кожного є інтерес проявити себе, і це дуже круто. Запросив Дмитра Коляденка до співпраці керівник драмтеатру Рудольф Дзюринець. Після тривалих перемовин, не без вмовлянь, проте митець погодився стати частинкою закарпатського колективу. Театр розвивається, і ми плануємо залучати чим побільше такого рівня спеціалістів, фахівців. Дмитро Коляденко є наш штатний працівник Закарпатського обласного драмтеатру. Ми готуємося до Всесвітнього дня здоров'я, який відбудеться 10 жовтня. І ми плануємо побудувати вежу стійкості, яка демонструють наші працівники. Стійкість одного, стійкість мільйонів. І я думаю, що Дмитру саме сьогодні вдасться це продемонструвати.
Про творчі плани театрали лише натякають, як то кажуть, тримають інтригу. Проте обіцяють, постановки за участі Дмитра Коляденка будуть вражаючими і точно нікого не залишать байдужими. Тож стежимо за анонсами.